36 тисяч жителів Сумщини мають онкологічні захворювання. За цим показником – область у першій трійці регіонів України. На початку минулого року голова обласної ради Віктор Федорченко ініціював реалізацію потужного проєкту і створення сучасного медичного центру для лікування онкологічних захворювань. Вже із травня на території Сумського обласного клінічного онкодиспансеру розпочалася повна реконструкція. Знесено 5 старих будівель, оновлено комунікації, триває капітальний ремонт хірургічного та адміністративного корпусу. Розроблені проєкти облаштування території із місцями відпочинку, парковками, капличкою. Встановлювалися основні завдання – це новітнє сучасне обладнання, лінійний прискорювач, без якого вже неможливо буде працювати в сучасності. Також завдання було – це оздоблювання роботи по покращенню логістики, перебування пацієнтів в нашому закладі. Ці роботи наразі ведуться, частина вже зроблена, розпочата також роботи по ремонту капітальному першого поверху основи нашої будівлі. Це роботи в процесі, також весною ми повинні їх закінчити. Третя частина було проведення реконструкції адміністративної будівлі. Роботи вже ведуться, також змінено дах. Це дуже велика така велика частина роботи і внутрішні роботи, я думаю, теж весною роботи по реконструкції будуть завершені. Сумська область чи не єдина в Україні, де було відсутнє сучасне обладнання для променевого лікування онкологічних хворих. Головним завданням постало придбання лінійного прискорювача. У грудні 2021 року апарат вартістю 60 мільйонів гривень надійшов до закладу. Наразі триває процес його налаштування. Всі ми зараз бачимо, що лінійний прискорювач вже встановлений в нашому диспансері. Він пройшов випробування тої фірми, яка його нам поставила. Зараз ми чекаємо на дозвільні документи на право експлуатації. Також паралельно наші медичні фізики, які у нас є в штаті, проходять курси по навчання по плануванню роботи на цьому прискорювачі. Це унікальний апарат в своєму роді, тому що він покриває 98-99% всієї онкологічної патології, яку можна лікувати за допомогою променевої терапії, тобто опромінення пухлини. Та найбільш кардинальні зміни щодо повного оновлення онкодиспансеру попереду – це будівництво п'ятиповерхового лікувального корпусу вартістю понад 140 мільйонів гривень. Задля реалізації цього проєкту обласна рада заручилася підтримкою очільника Сумської ОДА Дмитра Живицького, народних депутатів та керівництва держави. Для того, щоб люди знаходились в комфортних умовах перебування, тому чекаємо в цьому році допомогу. І сподіваємося, що вже розпочнемо робити і в цьому напрямку. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ.